Другу операцію на серці, але вже не таку болючу, пережив пенсіонер із Вінниччини. Василь Владика у свої 75 років навіть не сподівався стати одним із перших в Україні, кому зробили ендоваскулярне протезування аортального клапана. Недужому встановили ось такий біологічний протез. Його вводять через артерію у стегні, і завдяки навігації він потрапляє прямісінько до серця. Декілька годин минуло, як прооперували Василя Владику, а він уже відчуває полегшення. Операція пройшла успішно. І я себе почуваю краще набагато. За рахунок держави, значить, мене лікують, тому що я сільський пенсіонер. Ендоваскулярний клапан серця коштує понад 400 тисяч гривень. Тоді як вартість механічного протеза, який імплантують на відкритому серці, 12 тисяч. Однак така операція протипоказана 4 сотням пацієнтів. Це люди старшої возрастної групи, у яких є дуже багато проблем, крім артального клапана. Вот это сочетанная патология. И те люди, у которых проведение обычной операции с разрезом грудной клетки представляет достаточно высокий риск. Ендоваскулярний клапан вперше використали у Великій Британії. Імплантують його пацієнтам із аортальним стенозом. Це коли аортальний клапан серця звужується та обмежує кровотік. В Україні вже зробили 4 такі операції. Майстер-клас для вітчизняних фахівців провів кардіолог із Манчестера Річард Леві. Ми почали робити такі операції ще у 2008 році. Відбувалося все у Великій Британії досить повільно. Нині у нас також існують проблеми із закупівлею клапанів. Перспективи фінансування нових для України операцій наразі невідомі, каже директор інституту Геннадій Книшов. Цьогоріч установа отримала лише 5 ендоваскулярних клапанів. В наступному році, дай Бог, якщо ми виконаємо 50 таких операцій, тобто болі є. Ми вміємо. Приблизно 1400 українців щороку потребують ендоваскулярного протезування на серці, свідчить статистика. Ті, кому таки пощастить зробити цю операцію, менш ніж за тиждень повернуться додому. Має менше ускладнень ця операція. Тому швидше реабілітація проходить хворих. Василя Владику днями переведуть до звичайної палати. Потім і зовсім випишуть. Чоловік натішитися не може, що самотужки дістанеться Вінниччини. Адже раніше без супроводу рідних навіть з будинку боявся виходити. Людмила Голоднік та Юрій Усік. 5 канал.